Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Чим живе область?». І сьогодні у нас в гостях заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Єнішевська. Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. Оксана Арбінівна, днями на вихідних відбулася така подія цікава в Миколаєві, довгоочікувана подія для нашого міста, та й в цілому по Україні подія така очікувана. Це створення нової поліції. Відбулася презентація. Ну, як це було, власне, ваші враження? Чи позитивна це новина для Миколаївщини? Надзвичайно позитивна новина, надзвичайно позитивна подія. Ви праві в тому, що вона довгоочікувана, тому що Миколаїв і Миколаївщина навіть не сподівалися, що вони стануть серед перших місць в Україні, де відбудеться реформування міліції, і на вулицю вже цього року вийдуть нові патрульні поліцейські, так як це сталося 6 грудня у нашому обласному центрі в Миколаєві. Отже, у нас в неділю 484 нових патрульних поліцейських прийняли присягу. Це відбулося урочисто на площі біля обласного будинку культури. На урочистості приїхала голова Національної поліції України Хатія Деконаїдзе, голова патрульної поліції України Олександр Фацевич, до речі, наш з вами земляк, колишній військовослужбовець 79-ї аеромобільної бригади. Ми дійсно довго чекали на появу нової патрульної поліції, тому що, ви знаєте, коли був оголошений конкурс, дуже багато було бажаючих прийняти участь в цьому конкурсі, і відбір пройшло більше 500 молодих дівчат та хлопців, які мали бажання стати новими поліцейськими. 484 з них пройшли відбір, закінчили навчання, точніше. Протягом 10 тижнів це навчання проходило. Ми знаємо, що приїздили сюди для підготовки кращі тренери України, і Канади, і Сполучених Штатів Америки, які готували наших патрульних поліцейських. І от сьогодні мешканці Миколаєва можуть відмітити, що патрульна поліція наша запрацювала. Ми бачимо дуже багато відгуків у соціальних мережах про те, що дійсно їздять машини, дійсно патрулюють, реагують на якісь порушення. Десь там уже прибрали машини з забороненої парковки, якісь події відбуваються. І ми дуже маємо величезне сподівання на те, що наша нова патрульна поліція дійсно підніметь рівень безпеки нашого міста і буде зразковою, і всі наші сподівання все ж таки втіляться у новій поліції, ми будемо себе відчувати, наше місто стане і безпечним, і захищеним, і по-справжньому європейським. У нас є відеоматеріал, власне, як відбувалась презентація цієї нової поліції. Давайте подивимося, далі продовжимо, будь ласка. Подивитися на нових поліцейських з'їхалося чи не все місто, адже від сьогодні за спокій на вулицях Миколаєва та порядок на автошляхах відповідають майже 500 новоспечених силовиків. Цілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Тепер вже справжній поліцейський, 30-річний Євген Візломцев, приймає вітання від найрідніших людей – дружини та маленької доньки. Чоловік воював на Сході, а коли після ротації повернувся додому, надіслав заявку до нової поліції. Я пишаюся тим, що в Україні стається така реформа, і сподіваюся, що це все буде на краще. Я хочу побажати своєму коханому чоловіку сил, мужності і здоров'я. Серед нових поліцейських кожен десятий – це учасник АТО. Понад 80% мають вищу освіту. Це колишні перекладачі, інженери, програмісти, журналісти, медики, фінансисти, військові. Є і двоє священників, причому один із них – командир роти. Поздравляю всіх, що сьогодні ось ці замечательні люди поліцейські вийшли на вулицю. Це перший вихід реформ, як я сказала, і у нас чекає дуже-дуже хороше приключення. Я в цьому уверена. Я маю дуже великі сподівання, що нові полісмени зроблять так, що миколаївці будуть горді, що їх охороняють такі люди з такою високою честю. Всі нові патрульні поліцейські пройшли спеціальні курси, де їх навчали кращі інструктори України, Канади та США. Відтак мають навички тактичної підготовки та користування зброєю.
Мы очень долго к этому шли, и отбор был предварительно очень долгий. И на самом деле ты никогда не знаешь, ты прошел следующий тур, не прошел. Ну а потом 2 месяца обучения, были класно, почувствовал себя настоящим студентом. Після урочистостей поліцейські приступили до виконання своїх службових обов'язків. 45 нарядів вже вийшли на патрулювання вулиць Миколаєва. Я хочу, щоб моя дитина жила в спокійному місті. В спокійному місті будемо робити, що від нас залежить. Дивіться, які такі різнокольорові всі абсолютно, і журналісти, і військові, і навіть священники. Так, ви бачили, за яким принципом відбирали цих людей? Це перший віковий ценз, ну і далі дуже декілька етапів було відбору, це і тестування, і психологічні важелі були дуже важливими, тобто вміння реагувати в ті чи інші ситуації, і освіта мала значення, дуже багато чинників, показників, за якими проходив відбор. Але дійсно дуже різні люди, і нам приємно, що кожен десятий пройшов військову службу і пройшов зону антитерористичної операції. 25% це дівчата, молоді, чарівні, ви бачили в сюжеті. Цікаво, раніше поліція не була такою популярною для дівчат, так, а сьогодні патрульні служби. Є престиж, є сподівання, що ця реформа поліції в Україні, вона дійсно на благо Україні і на благо тим жителям тих міст, в які вона вже відбувається. І дуже приємно, що молоді люди самовіддано розуміють, куди вони йдуть, навіщо вони йдуть. І кожен з них, хто навіть давав коментарі або інтерв'ю, підтверджував те, що вони виступають на боці закону, справедливості і за те, щоб мешканцям міста Миколаєва жилося спокійно і зручно на вулицях міста. А скажіть, будь ласка, от матеріальне забезпечення у цієї нової поліції на чиїх плечах? Це адміністрація або це державна програма, ні, яка фінансує? Це, звісно, державна програма. І вже переглядаючи проєкт бюджету на 2016 рік, ми сьогодні можемо побачити нові видатки на патрульну поліцію, на національну поліцію в Україні. Тобто відбувся певний перерозподіл і поліція забезпечується з державного рівня. Ну, так, ну не може все бути так настільки яскраво. Да? Були незадоволені тим, що когось не взяли до цієї поліції. Були, ну, соціальні мережі в нас такий показник. Да? Так. Ми бачимо в соціальних мережах, хто як реагує. А чому, за якими критеріями відбирали, чому такі незадоволені люди залишились, якщо... Ну, начебто все чесно, все так, всі ці. Ну, мабуть, незадоволені є завжди, коли відбуваються якісь процеси. Всі задоволені лише там, де взагалі нічого не відбувається. Дійсно, були люди, які були незадоволені, і навіть до мене особисто на прийоми приходили ті, які мали бажання, але по якихось різних причин не пройшли тестування, недостатньо освічені, ще якісь чинники не спрацювали для того, щоб людина потрапила. Але особисто спілкуючись з нашими молодими поліцейськими, я знаю, що ті, хто виявив справжнє бажання і мав достойну репутацію, пройшли і пройшли навчання, і пройшли конкурсний відбір. Я думаю, що це не остаточний конкурсний відбір, все одно процес відсіювання, він ще буде відбуватися. Ну, як це ми бачили у Києві. Так, уже є приклади і Київ, і Львів, і Одеса, і ми розуміємо, що так само буде в Миколаєві. Поки що спокійно. Поки що. Перша доба пройшла спокійно, да, але в той же самий час у нас 19% серед нових поліцейських – це колишні міліціонери, які пройшли переатестацію, пройшли всі тестування, були зараховані і пройшли перенавчання до лав нової поліції. Це такий для, в порівнянні з іншими обласними центрами, високий відсоток, тому що ми знаємо, Київ 8%, так на рівні 10 десь трималося, в Миколаєві трохи більше. Ну і в Миколаєві вже розпочато другий етап реформи поліції – це переатестація колишніх працівників, які на сьогоднішній день всі є виконуючими обов'язки. Тобто цей процес також уже розпочато на Миколаївщині. Скажіть, будь ласка, от функції патрульної служби,
виключно патрулювання вулиць, так? На сьогоднішній день це і дорожній контроль, так, вони виконують функції дорожнього контролю. Але дійсно реформа триває і функції будуть розширюватися. І поки що реформа розповсюдилась лише на обласні центри, і то ви знаєте, що далеко не всі ще міста в Україні охоплені новою поліцією. А після того, як будуть закриті обласні центри, ми вже перейдемо до районів. Да, це дільничі або шерифи, як їх будуть називати, да, які будуть контролювати ситуацію в районах, як на дорозі, так і з громадським порядком. Цікаво, в Америці шериф – це посада, яку обирає людину на цю посаду обирають. У нас також буде. Я думаю, що це назва, яка зараз використовується, да, але реформа триває, і ми сподіваємося, що ці зміни подальші також не заставлять себе довго чекати. Але дуже приємно, що в Миколаївщині вдалося стати одною з, ну, з перших да, областей. І дійсно миколаївці мали великі сподівання, і вже останнім часом всі з нетерпінням чекали, ну коли ж запрацює наша поліція. Так що сьогодні поліція на вулицях міста, і ми всі маємо стати не просто критиками, а й помічниками нашої поліції. Ми ж розуміємо, що вже зараз прикута увага і так, тих прихильників, увага. І тих, хто проти. І тому і критика буде серйозна. Так, але якщо ми йдемо на шляху, ми стоїмо на шляху до позитивних змін, ми повинні починати змінюватися себе. Так що Допомагати обов'язково. А допомагати – це не порушувати той самий громадський порядок, правила дорожнього руху, паркування і таке інше. Ми вже говорили про те, що серед нових полісменів є люди, які брали участь в антитерористичній операції. Власне, я пропоную зараз поговорити про тих хлопців, які зараз на передовій, які захищають Україну. Я знаю, що нещодавно голова облдержадміністрації Вадим Мельков перебував в зоні проведення антитерористичної операції. З чим поїхав і з чим приїхав, з якими результатами, будь ласка? Поїхав, звичайно, з подарунками, з привітаннями, поїхав відвідати наших хлопців, які знаходяться на передовій зоні АТО. Тим більше, що 6 грудня ми відзначали День Збройних Сил України, свято, яке начебто завжди було професійним, і ми начебто завжди його відзначали, але тільки останніми роками ми зрозуміли, наскільки... Ще інший зміст. Так, зміст зовсім інший, і ми розуміємо, що для нас є Збройні Сили України, що для нас є українська армія, що це справжні захисники, герої, ті люди, на яких ми покладаємо величезну надію, ті люди, які стали сьогодні живим щитом в зоні антитерористичної операції між війною і миром, ті, які дали нам можливість з вами спокійно жити, працювати, виховувати дітей, зустрічати Новий рік, спілкуватися і таке інше. Тому, звісно, і голова облдержадміністрації, і різні волонтерські групи на День Збройних Сил України чи в ці дні поїхали в зону антитерористичної операції для того, щоб відвідати наших хлопців і привітати. Звісно, що голова повернувся з величезними емоціями. Так відбувається завжди. Я також була в зоні АТО на День захисника України, і коли повернулася, я декілька днів не могла просто емоційно прийти в себе, тому що настрій хлопців дуже бойовий, дух на високому рівні, але розуміння того, що там відбувається і в якому стані живемо ми, тобто оця різниця між війною і миром, да, вона дуже чутлива, і коли ти бачиш це своїми очима, ти приїздиш уже і на оточення дивишся просто іншими очима, по-іншому сприймаєш, ти розумієш ціну того миру, в якому ми живемо, ціну кожної хвилини і мирного неба, і можливості прокинутися в своїй квартирі спокійно і не чути пострілів, і бачити, що школи працюють, дитячі садочки працюють, і життя йде своїм чередом. От скажіть, будь ласка, нещодавно ми спілкувалися з одним військовим з Миколаєва. Він тривалий час не міг зробити собі посвідчення учасника бойових дій. Його приклад, він не поодинокий. То в мене, по-перше, таке питання, чи працює адміністрація з такими посадовцями, які, ну, якимось чином затягують цей процес. По-перше, а по-друге, в мене пропозиція у таких посадовців,
відправляти туди на екскурсію, щоб вони побачили, що це таке. Так, це перше було, що сказав голова облдержадміністрації, повернувшись з зони АТО, що він дуже рекомендує кожному, хто обіймає високу посаду, раз на місяць виїхати, привезти хлопцям подарунки, привітання, але відчути і побачити, що насправді відбувається, щоб трошечки відірватися від затишного кабінету, від м'якого крісла і виїхати, побачити, що є сьогодні зона антитерористичної операції, що представляє собою війна. Щодо проблем, які були з посвідченнями учасників АТО, так звані УБД посвідчення, дійсно дуже було багато проблем, але ці проблеми були в перші півроку або майже рік. Сьогодні цих проблем вже не існує, посвідчення учасників отримують буквально там за лічені дні. І на щастя, всі ці питання вже вирішені. Але був початок, коли перші демобілізовані поверталися, і це дійсно було дуже складно, тому що потрібно було в своїй військовій частині отримати довідку, військкомат, Міністерство оборони і таке інше. Ну, цілий ланцюг, так, який до Києва, поки він доходив, поки повертались документи, місяці проходили, поки хлопці могли отримати посвідчення. А посвідчення – це найголовніший документ, за яким можна отримувати вже соціальні пільги або будь-які інші послуги, які на сьогоднішній день надає або обласна влада, міська влада, соціальний департамент соціального захисту тощо. Тому в першу чергу це дійсно посвідчення, але на сьогодні можу запевнити вас, що таких проблем майже не існує. Якщо є поодинокі випадки, то сьогодні всі наші демобілізовані чітко знають, що адміністрація тримає постійно під контролем цей процес, можуть звернутися до адміністрації. Всі знають, що департамент соціального захисту населення і всі районні управління постійно працюють з демобілізованими. Вони вже знають, як вирішити це питання. Вони не будуть розводити руками і казати, що це компетенція Міністерства оборони або військкомата. Відпрацьована так, система. Так, система повністю відпрацьована. Ну і тим більше у нас запрацював центр по роботі з демобілізованими учасниками АТО. Центр очолили наші волонтери. 12 грудня, одразу роблю анонс, це наприкінці цього тижня, відбудеться загальноукраїнський форум центрів по роботі з демобілізованими учасниками АТО. Чому саме в Миколаєві? Тому що в нас відпрацьовано дуже багато механізмів взаємодії між органами влади, департаментом соціального захисту населення, іншими структурними підрозділами, волонтерами і безпосередньо військовослужбовцями. Тому ми сьогодні можемо стати прикладом для всієї України, як саме вирішити питання. Це такий приклад позитивний, так, що ми можемо виглядати позитивно. Так, дійсно. Ми щоденно займалися цим питанням, і сьогодні дуже багато областей беруть з нас приклад, тому що у нас багато питань вже відпрацьовано. Ми до них можемо не повертатися, тому що вони відпрацьовуються автоматично. І коли ми чекаємо наступну чергу демобілізованих, ми всі розуміємо, що з ними робити, де їх зустріти, чим зустріти, який матеріал потрібно дати в руки, яке дати роз'яснення, куди їм звертатися, і всі хлопці, які будуть повертатися, вони будуть чітко знати, де отримати пенсію, де, якщо у когось, не дай Господь, потрібно буде оформити інвалідність, як пройти соціальну психологічну реабілітацію, як отримати додаткові соціальні пільги, будь-що, будь-яка інформація буде надана їм, тільки ну, вони отримують статус демобілізованих. Тому на сьогоднішній день ми ведемо навіть єдину базу, ми її вже об'єднали з базою центру по роботі з демобілізованих, базу наших демобілізованих учасників АТО. Ми знаємо не просто про військовослужбовця, ми знаємо, де він проживає, в якому стані його родина, яка є потреба в родині. Це ж велика системна робота. Так, але ми її робили всі півтора роки, і сьогодні ми маємо результат, і ми можемо поділитися з усією Україною тим результатом, тими напрацюваннями, які у нас є. От, Оксана Альбініна, ви, наскільки я знаю, активний такий користувач в Фейсбуці. Соціальних мереж, так. Соціальних мереж, так. Ну, напевно, ви зустрічали повідомлення, ну, наприклад, як водії маршрутних таксі не бажають вести учасників АТО. Цікава реакція керівництва області на такі випадки, тому що це, ну, я в ефірі не буду. Так, звісно, що такі випадки є, незважаючи на те, що вони
просто не для людського розуміння, ну, вони не зрозумілі. Але тим не менш вони трапляються. І дійсно, що я отримую такі повідомлення, і я отримую їх навіть анонімно в соціальних мережах, тому що я дійсно активний користувач, мені люди пишуть. Але я намагаюся якнайшвидше реагувати, якщо це стосується маршрутного таксі, ми з'ясовуємо, який номер цієї маршрутки був, за яким маршрутом вона працює, хто є власником, хто виходив на конкурс і так далі, для того, щоб можна було передати інформацію, наприклад, у виконком, для того, щоб коли фірма-перевізник буде звертатися по нову ліцензію або про затвердження нового маршруту на конкурс, ми могли зважати на те, що на цьому маршруті працюють такі водії, які не по-людськи себе поводять. Але є ті випадки, коли реагування потрібне негайне. Да? Не лише чекати конкурсу і не лише робити зауваження фірмі-перевізнику. То коли такі випадки стаються, ми звертаємось, звичайно, до фірми-перевізника і просимо прибрати просто таку людину з маршруту. Ну, дійсно, ті випадки, які стаються, вони просто обурюють не лише тих хлопців, до яких була спрямована або агресія, або просто неповага, а ще й оточуючих. Ми не маємо права показувати приклад негативного відношення до тих, хто сьогодні ціною свого життя і свого здоров'я виборює нам можливість для того, жити. Для того, щоб цей водій мав можливість в мирному місті так, працювати. Так, працювати і заробляти. Так. Я знаю, що обласна державна адміністрація проводить ще таку роботу з військовими. Нещодавно кілька військових отримали квартири, ордери на квартири. Я пропоную подивитися, у нас є відеоматеріал, а потім ми продовжимо. Я, Калашник Андрій Григорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу. Подивитися на військових моряків прийшли з півтисячі містян. З важливим кроком у житті молодих воїнів вітають рідні та старші побратими. Це майбутнє нашої України. Це наші майбутні захисники. Це новітня армія, це новітній флот, це зовсім інші люди. Вони свідомі, вони наші майбутні герої. Благословляю сина свого на службу, щоб захищав вітчизну і батьків, і було мирне небо над головою. Тим часом ордери на нові квартири отримали сьогодні військовослужбовці Миколаївського гарнізону. Вже незабаром новосілля справлятимуть 9 родин учасників антитерористичної операції. Поміняв 7 квартир, тепер я сподіваюся, вже в'їду в свою. А що це за квартира, де, в якому районі? Це квартира? Да. Корабельний район, возле спорткомплексу плавательних басейнів в Адалії. А одна двокімнатна? Двокімнатна квартира на 9-му поверсі. З красивим видом. Серед тих, хто отримав житло, дружини загиблих в зоні АТО, прапорщика Збройних сил України Сергія Іванцова та капітана 3-го рангу Юрія Загребельного. Кошти на придбання квартир виділило Міністерство оборони України. Вчора за участі президента України в Київському гарнізоні було вручено 110 квартир для військовослужбовців Збройних сил. І повторюсь, за дорученням президента і міністра оборони ми таку роботу будемо продовжувати і надалі. І дуже дякуємо місцевим адміністраціям, органам місцевого самоврядування за сприяння в закупівлі житла, в будівництві нового житла, в відновленні пунктів постійної дислокації тих бригад, які руйнувались протягом 23 років, а зараз відновлюються разом з усіма Збройними силами. Дуже приємно відмітити, що процес забезпечення житлом військовослужбовців і сімей загиблих військовослужбовців не зупинився, він триває, і хотілося б дуже вірити, що наступного року ми продовжимо цю практику. Власне, ну, він каже, у Києві 110 квартир, у нас поки що менше, втім робота триває, наскільки я розумію. Так? Так, дуже б хотілося б і нам пишатися такими цифрами, але, на превеликий жаль, цього поки що немає. Тим не менш, ця робота постійно триває. Як зазначив заступник міністра Юрій Гусів, який приїздив якраз 6 грудня і, як ми бачили в сюжеті, вручав квартири двом сім'ям загиблих військовослужбовцям і сіми сім'ям військовослужбовців, які сьогодні
є учасниками АТО і є військовослужбовцями. Ми ще більше 19 квартир змогли за цей рік придбати, виконуючи програму, яка була затверджена Кабінетом міністрів України про забезпечення житлом або поліпшення житлових умов сімей загиблих військовослужбовців та інвалідів першої, другої групи, які безпосередньо брали участь в АТО. Ви знаєте, що були виділені кошти, це 10,9 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день 8 квартир ми вже публічно вручили, тобто люди в'їхали. Ще 8 квартир зараз завершується процес оформлення документів. І ми сподіваємось, що до Нового року 19 квартир, я кажу про 19, тому що 19 – це черга, на яку ми розраховуємо, це та черга, де сім'ї загиблих військовослужбовців і інваліди першої, другої групи, які брали безпосередньо участь в АТО. І це 19, на які нам може вистачити оцих 10,9 мільйонів гривень. Тобто більше половини вже придбано, і решту плануємо до Нового року і придбати квартири, і видати сім'ям загиблих військовослужбовців. Постійно проходять комісії, які переглядають ринок житла, пропозиції, які є для того, щоб якнайшвидше ці квартири були придбані. Також цього року було придбано, і минулого, і цього року, придбано 4 квартири в Миколаєві за рахунок благодійних коштів. Це також квартири сім'ям загиблих військовослужбовців. Декілька квартир було придбано в районах, також за благодійні кошти та за кошти, які районні бюджети виділяли. Тому дійсно цей процес триває, але ми знаємо, що ще велика кількість військовослужбовців, яких сьогодні в Миколаєві дуже багато, потребують поліпшення житлових умов, тому дуже сподіваємося, що і наступного року програми Кабінету міністрів, програми Міністерства оборони будуть продовжені і ми зможемо поліпшувати житлові умови наших військовослужбовців. От заступник міністра говорив про те, що сьогодні триває відновлення армії. От ваші спостереження, наскільки армія сьогодні змінилася в якісному плані? Однозначно змінилася. І на сьогодні, якщо взяти статистику, кому найбільше довіряють, яким гілкам влади, кому найбільше довіряють громадяни України, то армія стоїть на сьогоднішній день на першому місці, займає першу позицію. Це дійсно величезна робота, величезна заслуга самих військовослужбовців, які патріотично відгукнулися на перші виклики з боку агресора, коли почалися події на Сході. І це велика кількість добровольців і велика кількість тих, хто були мобілізовані і сміливо, мужньо, відважно взяли в руки зброю і пішли захищати нашу країну. Це величезна робота наших волонтерів, яка зіткнулася з тим, що держава в перші місяці була просто неспроможна забезпечити нашу армію і впорядкувати все те, що було, і забезпечити нашу армію, наших військовослужбовців всім тим, що було потрібно на передовій. Ми знаємо, що робили наші волонтери, збираючи від продуктів харчування до майже до зброї. Да? Це були і тепловізори, і електронні приладі. І зброя цифрові, в тому числі. Так. Не будемо про це говорити, тому що це все ж таки Міністерство оборони, забезпечення рівня міністерства. Тим не менш, волонтери наші робили все. Що стосується ремонту техніки, це також була величезна заслуга наших волонтерів, які цю техніку збирали, ремонтували і збирають і досі, так, і ремонтують досі. Тому не дарма 5 грудня день, Міжнародний день волонтерів, і ми одночасно вітали і Збройні Сили України, тобто українську армію, і волонтери, тому що без волонтерів армія б не відбулася. Українська армія, така як вона сьогодні є, з тими позитивними змінами, ми розуміємо, що без волонтерського руху, без громадянського суспільства, без об'єднання вона б просто не відбулася. Але зміни є, ми бачимо. І це стосується і оформлення документів, про які ми зараз вже не говоримо, як про проблемні моменти. Да, вже міністерство працює більш-менш налагоджено. Це і забезпечення, це ми також можемо побачити, коли
приїжджаємо в зону антитерористичної операції. Якщо рік по тому повинні були везти туди все, буквально все, і одяг, і продукти харчування, то сьогодні, наприклад, коли я була в зоні антитерористичної операції, я повернулася, і в мене в кожній кишені були цукерки, якими мене пригощали військовослужбовці. І вони самі говорять про те, що нам не потрібно, нам ваша увага – це найголовніше. Забезпечені на сьогодні, і це є величезні позитивні зміни в нашій армії. Дивіться, півтора роки тому всі ми вважали, да, що волонтер – це людина, яка допомагає там людям похилого віку. Сьогодні волонтерський рух настільки потужний. Власне, з Миколаєва він здебільшого і починався. Знову якщо Миколаїв, знову таки да? Миколаїв. Да. У нас є відеоматеріал про подію, коли обрали волонтера року. Давайте подивимося. Вчетверте нагороджують кращих волонтерів у 10 номінаціях. Причому з кожним роком збільшується кількість учасників. Нинішнього року їх майже 50, а нагороди отримуватимуть 30 кращих. Загалом на Миколаївщині у волонтерському русі задіяно понад 30 тисяч осіб. Багато хто займається волонтерством 5 і більше років. Розпочинали зі звичайної моральної підтримки, а далі допомога ставала суттєвішою. Часто приходиш люди, то з дітьми не ладять, то одинокі абсолютно. От ми з ними общаємося, допомагаємо. Саме в цьому 5 років назад зародилася спеціальність корекційна освіта логопедія. І з першого моменту організувалася група волонтерів «Відкрите серце» на спеціальності, які плідно працюють уже протягом 5 років. Останні реалії нашого життя додали у волонтерську роботу інші напрямки. Взагалі, коли було у нас спокійне життя в Україні, то напрямки роботи наших волонтерів, конкурсантів були якраз так, як я сказала попередньо. Це пенсіонери, це багатодітні сім'ї, це дітки-інваліди. Знаходили волонтери собі роботу, але коли така тривога, тривожне життя почалось і неспокійне життя, то наші волонтери переключились на роботу, допомогу воїнам. У 2015 році волонтери обласної організації зібрали 34 одиниці одягу, взуття для нужденних. Відправили у зону АТО десятки тонн харчових продуктів. Перераховано 180 тисяч гривень на ремонт військової техніки та закупівлю військового обладнання. Неможливо говорити сьогодні про нашу армію, не торкаючись наших волонтерів, за допомогою яких ми з вами усвідомили, що є для нас українська армія. Ми по-новому відчули, що для нас є захисники нашої вітчизни. Для цих людей звучали сьогодні слова подяки, а також були вручені заслужені нагороди і посвідчення волонтера. Дивіться, вже посвідчення волонтера є. А що воно дає? Це обласна громадська організація. Це ті волонтери, які працювали завжди, але ми не відчували такого їх значення, як сьогодні відчули, що є волонтерський рух. Це ті люди, які постійно, кожен в своєму районі, кожен в своєму місті допомагав соціально незахищеним верствам населення. Дуже багато з цих людей працювали з людьми похилого віку, які самотні або проживають без родичів. Дуже багато тих, хто надавав допомогу дітям, наприклад, в інтернатних закладах. Дуже багато тих, хто опікувалися інвалідами. Тобто волонтерський рух, він завжди був і на Миколаївщині, і по всій Україні, так само, як і по всьому світу. Це волонтери, це люди, які добровольно надають допомогу, коли бачать людину в скрутному становищі. Але з початком антитерористичної операції, з початком загрози, яка відбулася на Сході і в Криму, волонтерський рух став дуже потужним. І долучилося до цього руху дуже багато молодих людей. Молодих, які ніколи цим не займалися. Які просто для себе відчули і зрозуміли, що неможливо сидіти, продовжувати сидіти на диванах, читати новини або щось коментувати в соціальних мережах. Треба брати і робити, брати і допомагати. Тому рух волонтерський набув такої величезної потужності. Щодо обласного конкурсу, в ньому приймають участь, він щорічний, в ньому приймають участь люди з усієї нашої області, тобто з кожного району, і якраз були представники кожного району. Вони традиційно щорічно збирають звіти про свою роботу, колективні є подяки, вони збирають
повністю звіт про те, кому, як і скільки вони допомогли. Вони трошечки відрізняються від сучасного розуміння волонтера, тому що їх робота постійна, щорічна. А наші волонтери, вони стали такими ситуативними, да? Вони відреагували на ті події, які відбувалися в Україні. Але тим не менш, ні в якому разі ми не роз'єднуємо людей, які з добрим серцем, з відкритою душею допомагають в будь-якому напрямку. Чи то військовослужбовцям, чи то просто сусідці похилого віку, яка проживає одиноко, якій потрібно інколи сходити до крамниці, щось придбати, або допомогти там попрати речі, або ще щось зробити в будинку. Тому волонтери між собою проводять такий конкурс «Кращий волонтер року», є різні номінації. І ми з радістю відзначаємо їх роботу і дякуємо їм за їх роботу. Тим більше вони лише раз на рік збираються для того, щоб і прозвітувати, і похизуватися, можливо, у кого які досягнення є. І, звісно, що всі ці групи людей, вони долучилися до допомоги армії. Вони не просто займаються своєю постійною справою, а більшість з них відгукнулась. І сьогодні ви чули звіт, і вони зібрали, обласна організація волонтерів зібрала 180 тисяч, які були перераховані на потреби армії. Ну і це, звісно, і теплі речі, і дуже багато поробок, які збирали по, наприклад, закладах освіти. Сьогодні кожну школу можна назвати волонтерською організацією, тому що щойно проходила акція по освітянських закладах «Зігрій солдата», де наші школярі до Дня Збройних Сил України виготовляли янголів-охоронців, листівки, якісь подарунки, які ми якраз направили на передову в зону антитерористичної операції з нашими волонтерами, та голова облдержадміністрації також повіз подарунки від наших маленьких волонтерів. Я знаю, що від маличі подарунки там спромають так дуже. Я бачила багато фотографій, мені демонстрували, показували на стіни, де живуть хлопці, і малюнки, і всі ці обрати. В кожній кімнаті все це зберігається, прапори, які підписують діти, листівки, які вони готують. Тим більше цього року вони готували янголів-охоронців, яких передавали на передову, і дійсно військовослужбовці з дуже великою вдячністю і теплотою приймають ці подарунки від наших маленьких волонтерів. У нас залишилось не так багато часу, буквально кілька хвилин. Є ще питання, які ми підготували, це про конференцію Google Україна, цифрове перетворення. На жаль, немає вже часу. Може, кілька слів про фестиваль, який зараз триває, документальне кіно про права людини з усього світу. Буквально коротко. Дуже цікавий фестиваль, який третій рік поспіль проходить на території нашої області. Цього року це не лише обласний центр, ми покриваємо географію області. Він відбудеться і в Очакові, і в інших містах області. Розпочався 5 грудня і триватиме до 12-го. Це фестиваль документального кіно про права людини. Наскільки це актуальна сьогодні тема така для України і для Миколаєва? Знаєте, ми звикли до кіно ігрового, да, як ми говоримо, художнього кіно, але ми розуміємо, що більшість сценаріїв вже написано. Да, і, життям. Так, і вони лише повторюються в різних інтерпретаціях від того, яка країна знімала кіно, на якій студії, там, і таке інше. А документальне кіно – це є наше життя. І інколи, переглядаючи документальний фільм, ми можемо подивитися на події, в яких самі приймаємо участь, просто з іншого боку. З боку того художника або тієї людини, яка взяла в руки камеру і зняла ту чи іншу подію. Тому фестиваль «Докудись», він цікавий не лише тим, що ми можемо переглянути документальне кіно, а ще після кожного фільму обов'язково ми обговорюємо, що побачили, що хотів показати автор, яка була ідея, і винести якісь, можливо, уроки, можливо, на щось звернути увагу, тому що документальне кіно показує нам не чиюсь вигадку, не чиюсь фантазію, а наше дійсне життя, на яке інколи ми не звертаємо увагу, інколи не можемо щось побачити, коли проживаємо ту чи іншу подію. Що ж, я дякую вам за відповіді. На жаль, наш час вже вичерпано. Я пропоную миколаївцям приєднатися до глядачів
цього документального кіно. Я думаю, що багатьом з вас це буде цікаво. А вам я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповідь і нехай щастить. Всього найкращого.